Ну, мене звати Стороженко Віктор. Взагалі я позивний мій Мавр. Розкажи, чому ти Мавр? Тому що я африканець наполовину, я афроукраїнець, якщо так правильно сказати. Афроукраїнець з такою класною українською мовою, але ж це не все ще. Друже, а з якого міста ти в Україні? Я з Севастополя. З Севастополя. Севастополь. Це справжній український патріот. Патріот, так. Там Друже, було складно бути патріотом, але мама виховала патріота. мама в тебе просто молодець. Як маму звати? Маму Таня. Мама Таня, наша величезна повага, ваш син справжній герой. Це без перебільшення. Мою маму назвали сепаратисткою, бо вона вийшла святкувати вже коли Крим окупували. Вона вийшла святкувати день народження Шевченка, обернулася в наш прапор український. І її знімали і показували по відео по Криму і казали, що це сепаратистка. Угу. Ну, чудово. Друже Мавр, скажи, будь ласка, а яким чином ти потрапив на війну? Коли це сталося? Це сталося, коли я почув вибухи перші. 24 лютого. 24 лютого я почав вивозити, у мене син і вагітна дружина. Я їх вивіз за кордон і повернувся, і все. Я хотів вступити в гонор, але вони щось казали, там треба час, і я сказав, я не буду чекати, я вступлю до першого, хто візьме, і Свобода була першою, хто мене взяв. Тобто афроукраїнець, нікнейм Мавр, вступив до націоналістичного легіону Свобода. Так. Ну, ви бачите, тобто афроукраїнець з Севастополя, він боєць націоналістичного легіону Свобода, Я ще й націоналіст. Націоналіст український, з вільною українською, патріот, який ще воює наразі в Сєвєродонецьку за Україну, за Донбас, звільняє Донбас. Це просто взагалі. Це російська пропаганда зробила націоналізм і нацизм одним, а це насправді різні речі. Це бачите? зовсім різні речі. Важливо почути це саме від тебе, друже. Ну, звісно. Ти бачив якийсь взагалі нацизм, як каже російська пропаганда, в Україні? От ти воюєш. Ні, я не стикався жодного разу. Я в Росії стикався з цим. У мене дядя африканець, який в Москві розказував мені, що він сідає в таксі і їздить тільки від точки до точки, бо там расизм дуже розповсюджений. Ну, на той час був, коли мені тоді було 15 років. От. Я зараз не знаю, я там не був і не хочу там бути. Вони ж все розказують, як вони люблять всі народи, але це ж ще той. От. В Україні ні, я жодного разу не стикався. В Україні я жив прекрасно, чудово. Я за це ненавиджу їх, за те, що вони прийшли сюди звільняти мене від нацизму. Скільки тобі років, друже? Мені 31 рік. В тебе родина, дитина. Дві. От друга вагітна дружина вже не бачив відео? У мене ж дівчинка. Мені ж відео прислали з реакцією, я тобі покажу. У мене хлопчик і дівчинка така. От яка твоя мотивація? От ти не просто пішов воювати, в тебе діти, і тим не менше ти вважаєш за необхідно битися за Україну на Донбасі. Яка твоя мотивація? Моя мотивація, вона дуже проста, бути вільним. Ту свободу, яку ми маємо в Україні, це просто неймовірно. Ми можемо все. Ну от я міг все. Мені не подобалась влада, я казав це. Там могли щось, але це не те, що в Росії. Це по-перше, а по-друге, у мене ще дуже почуття справедливості загострено. Це несправедливо. От, я не хочу їх тут мати, я не хочу з їхньою диктатурою, з їх хернею, коли тебе за репости садять. Я не хочу. Я хочу, щоб мій син жив так, як я жив. Вільно, щось не подобається, репости, пост, вийти з плакатом. Я Майдан простояв. Я і на Майдані за це стояв. Коли побили студентів, мене не побили, я ж був студентом, мене не побили ті на Майдані, бо нас вже залишалося 30 людей. І ми з дружиною, тоді ще дівчиною, махнули рукою, такі, все втрачено, і поїхали. І вночі їх побили. От. І це для мене був шок. Як можна побити людей, які вийшли, що за бред? Як взагалі це можливо? От. І от це мені, ні. А потім зґвалтована Буча, ти що, ні. Це виродки. У них до нас реально класова ненависть. Класова. Навіть. Класово, просто. От вони ніщита. Вони ж, я одного росіянина
Не знаю, я знаю, що не вірять в хороших росіян, але є один росіянин, який тут живе, який за нас тут. І я запитав його, поясни мені, чому? Він каже, тому що, каже, ти ж розумієш, що їх всіх нагнали з депресивних регіонів. Вони вас ненавидять вже за те, що їх там опускали. У них там вони срати на вулицю ходили. От, і вони прийшли сюди, а ви тут добре живете. Яке ви маєте право добре жити. Друже, скажи, будь ласка, яке твоє найбільше враження під час війни, які найбільші емоції в тебе були? Це були перші дні, ми ще не були приєднані до НГУ, ми були батальйон «Свобода», добровільчий батальйон. І ми їхали в напрямку Сумська, Чернігівська область. Коли вони почали тікати, оце Лукаші. Російські війська почали відступати. Так, почали відступати. І ми оце Лукаші, Стара Басанівка, Нова Басанівка. Найбільше враження, коли у мене мурашки по шкірі бігли, коли нас зустрічали в цих селах. Вони підіймали дітей. Виходили люди, підіймали маленьких немовля, жіночка нас хрестили, нам кричали «Дякую вам, хлопці». І був випадок, коли ми зупинилися на машині, підбігла жінка, схопила руку побратима мого, самозванця, у нього позивний, і цілувала йому руку і казала «Дякую вам, дякую, нам тут так було погано, так погано». Вони ж місяць були в окупації. І оце у нас сльози йшли, і отак от змінялися сльози мурашки, а ми їхали з прапорами величезними, прапор червоно-чорний, жовто-блакитний, і ми їдемо, і вони, це було враження. І коли вони підбігали і розказували, нам вийшов священник, розказував там, а у нас там дівчину зґвалтували, а у нас там цей, і це, звісно, жесть. Це найбільші враження. Розкажи про людей на війні, які навколо тебе. Адвокат року, який воює. Актори, які воюють поруч зі мною. Чувак, який, хто він, директор чи власник кар'єру якогось, там мільйони заробляв чувак, прийшов воювати. Ще один бригадір, який вигравав тендери, розмальовував Україну, дороги. Він теж розказував, мільйони заробляв. Мільйони він вигравав тендери. І ось всі розмітку по всю Україну об'їздив, розмічає дороги. Теж прийшов зараз контужений, ледве розмовляє. Астматика 2 в батальйоні. Та вражають, люди вражають. Ти коли дізнаєшся про долі, ти думаєш, ми неймовірна нація. Ті, хто стали захищати, це квіт нації. Правда. Це люди, які вміли заробляти, щось мали. У мене 3 освіти. У мене акторська, але ще 2 є. Які в тебе освіти? А у мене ще автомеханік і дизайнер меблів. Неймовірно. І ще одна освіта, вже вона неофіційна. Я самоучка, я програміст. І я 24 числа міняв професію з актора. Мене найняли в фірму IT. 24 числа о 10 годині я міг вести документи. І почалась війна. А у мене життя міняло. Мене за величезні гроші IT-компанія купила. Фозі Груп. Оце Сільпо, Сісі. За величезні гроші. А я самоучка. І почалась війна. А тепер ми з тобою чуємо обстріл Сєвєродонецька. І ти піхотинець Легіону Свобода, боєць Національної гвардії, бригада 3018. Нацик. Ти нацик. Ти справжній нацик. Афроукраїнець з Севастополя. Нацик, який б'є російських окупантів у Сєвєродонецьку. Ой, ми їх так клали. Ми ж були там 5 днів. Перші 3 дні ми зупинили 3 хвилі. Ми їх так клали. Вони таке м'ясо. Ми теж боялися дуже початок. Ми не розуміли, хто наш ворог. І ми були приємно здивовані. Це просто м'ясо. 4 людини на позиції, ми зупинили 3 хвилі. І перед тим, як нас вивезли сюди, ми контрнаступ зупинили. Просто треш, це просто м'ясо. М'ясо, таке м'ясо. Скільки ти відстріляв набоїв? Ой, я не пам'ятаю, та ти що, у нас там, у мене є відео, де я там, правда, знімав кота, але там видно наші гільзи, там ти що, я не знаю. У мене 45 рожок був порожній, я поміняв на 30, і потім ще забив 45 і ще його вистріляв. Та ти що, ми там клали їх, як... Це було клас. Ми були приємно здивовані. Це просто м'ясо якесь. Просто м'ясо. Неймовірне м'ясо.
Це жесть. Друзі, як круто, що у нас є такі бійці. Ну і мама Таня, наші вам вітання. Ви виховали патріота справжнього, да, і громадянина, яким всі ми пишаємось. Слава Україні, друзі! Героям слава. В якийсь момент стався такий крінж, що ми почали сміятися. Я подумав, що ми вже померли, і зараз відбувається, знаєш, бред. Просто бред, і це галюцинація, знаєш, як від ЛСД. Що сталося? От ми там б'ємо одних, інших, і тут раптом з дерева вискакує чувак, отак от вискакує з дерева і заскакує за дерево. Потім він вискакує знову із дерева, його весь цей час тримає расіст на мушці, і ми ржати починаємо. Це як в дешевому кіно. Він так от вискакує, падає і починає котитися отак от до іншого дерева. Я серйозно тобі кажу. От серйозно. І я починаю ржати. От прикинь, де бій, ми починаємо сміятися, і ти думаєш, цього бути не може, як в індійському дешевому кіно. Потім він катиться за дерево, воно таке худеньке дерево, і дві гілочки. І він між цими гілочками виглядає, знову падає, котиться, піднімається, і його расіст в голову. І ми просто сміємося. І ми не розуміємо, що відбувається. Просто. Але щоб ти розумів, як почався бій, ти офігієш. От серйозно офігієш. Ми сидимо, і на наше перехрестя виїжджає чувак на велосипеді з сучкою. На велосипеді. А КСУ, доповняю, автомат? Укорочений автомат Калашникова. Тік-так починає по ньому стріляти. Він намагається спригнути з велосипеда і взяти сучку, і, звісно, його вбивають. І ми сидимо 40 хвилин, і всі такі, що? На велосипеді? Тобто, це був такий крінж, що я думав, що мені це тобто це бред, мені сниться, я вже в пеклі якомусь, і мені все це здається. Поки до нас не прийшли наші контрнаступальники, вони ж наступають, ми займаємо позиції. І вони сказали, чуваки, вони під чимось. Вони реально, кажуть, скільки вони під чимось. Так в Рубіжному бували такі випадки, а тут тільки зеро. Бували такі випадки, що без магазина йшли на позицію на наші. Отак, йшли без магазина, з автоматом. Хлопці, які були там на тих позиціях, казали, йдуть на нас. Так. Без магазина. Або на велосипеді. А ще була така ситуація, їде бетер підерський. І, коротше, ззаді йде 6 цих русських солдат, блядь. Наші РПГшкою, блядь, по тому танку, коротше. Той танк якось, блядь, почав, бетер, не танк, бетер, почав кружляти, коротше. Ці просто спокійно розвертаються і йдуть назад. Вони не під алкоголем, а під чимось. Серйозно, Так само у нас дрон літав. Показували відео, як наші з вогів стріляють на далекій відстані за кілометр. І прямо падає біля них, а вони отак. Так. А нам ці штурмовики ж вони розказали, що кажуть, прикинь, ми на даху, є драбина. Чувак лізе по драбині, закидає автомат, з'являється його голова. Ми стріляємо в голову, чувак падає, за ним лізе чувак і закидає автомат. І він каже, думаєш, і каже, оце здвигає. Вони під чимось, у них немає мотивації, і вони їм щось дають приймати. Вони під ейфорії якусь. Ще одна була ситуація, як ми тільки зайшли 26-го, якщо не помиляюсь, квітня в Рубіжне. З Нацгвардії був пулеметчик один. І в нього була така позиція перехрестя. Він контролював перехрестя. І в нього дах поїхав. Його госпіталізували, здається. Це так розказали людина через людину, але факт стається фактом, що він 4 дня вбивав людей. Він каже, заберіть мене звідси, я вже заморився. Тобто я вже не можу це приносити, вбивати. Я вже не можу пити воду, ходити в туалет і вбивати. Ми так 3 дні, прикинь. Просто криша їде. Сафарі, і він каже, теж, брали галюни, це все.